23 серпня на календарі. В ефірі інформаційна програма «Час». В студії працює Світлана Комлєва. Вечір добрий. І далі коротко про головні теми випуску. День прапора урочисто відзначили, нагородили найкращих, відзнаки за знанням. Захист прав громадян, юридичні питання, відстояти басейн, акція протесту. Приводять до ладу благоустрій селища, спортивні змагання, турнір з боксу. 23 серпня в Україні відзначають День державного прапора. В обласному центрі Закарпаття святкування розпочали з самого ранку. Не обійшлись урочистості без військового оркестру та розгортання 100-метрового стягу. Як усе відбувалось, дивіться у сюжеті. З ним ідуть у бій, і він – символ державності, суверенітету та незламності українського духу. Жовто-блакитний 100-метровий стяг у день його відзначення простягнули уздовж площі Народної. Військовики, правоохоронці, державні службовці, представники громадськості, дорослі та діти – для кожного сьогодні свято. Це гордість, гордість за свої кольори, вони мої рідні. Великий день для нашої країни, для кожного з нас. В теперішні часи дійсно це свято, тому що люди розуміють, почали більше усвідомлювати всю цінність української державності і, зокрема, український прапор. Тому я думаю, що цей день є святом для кожного з нас. Прапор – це ніби символ України. Лунає молитва за Україну. До пам'ятника Шевченку несуть квіти. Ужгород офіційно долучається до святкових урочистостей. Звідси, з площі Народної, громадськість розпочинає урочисту ходу. Попереду марширує ансамбль барабанщиць поліції Донеччини. Покладання квітів вже на набережні Незалежності президенту Карпатської України Августину Волошину. Далі хода прямує до Театральної. Тут символічно жовто-блакитний прапор через пішохідний міст з'єднує правий та лівий берег Ужа. У теперішній час це особливо знаково, адже схід і захід разом. Свято нашого полотна, яке символізує дуже багато для нашого народу, адже це і гордість, це і оповиті кров'ю прапори на сході, і це і символ нашої держави, який дуже багато значить для нас, як громадян, як відповідальних патріотів, які розуміють, що з цим прапором ми зможемо все, з цим символом ми здатні на більше. Особливо важливий в цей час. Для кожної людини, для народу важливе свято. Під цим прапором ми здобували волю неоднократно і на кірець. Слава Богу, що після розвалу Радянського Союзу Україна стала вільною. Це символ ще наших пращурів, бо в цьому наші пращури ходили у бій, захищали державу від всякої погані. Нині жовто-блакитний стяг значно більше, ніж просто символ. Він об'єднав українців у боротьбі за свою незалежність. І вже 24 серпня з вранішньої молитви за Україну Ужгород на світанку привітає нашу державу з днем народження, з днем незалежності. Долучилась до святкувань Дня прапора і на Мукачівщині. Святкова колона з державними прапорами проїхала населеними пунктами району, а в одному сіл урочисто підняли національний стяг України. Присутні згадали історію виникнення цього державного символу та перші кроки становлення незалежної України.
Урочистості з нагоди державного свята проходили у селі Дерцин. І саме в напрямку цього населеного пункту від Мукачівської РДА вирушила святкова колона, прикрашена державними стягами. А в Дерцині біля місцевого будинку культури розпочалися головні урочистості, приурочені до Дня державного прапора та незалежності України. Ми дуже добре спілкуємося з усіма, хто поважає нашу державу, поважає Україну, любить її, вкладає душу, фізичні якісь там сили, все в розбудову. Важкі зараз часи, але, знаєте, велика дорога починається з першого кроку. Почесну місію підняття національного прапора отримали місцевий житель Петро Біров, учасник війни на Сході, народний депутат України першого скликання Дмитро Кельман та учениця місцевої школи. До речі, Дмитро Кельман, який був безпосереднім учасником подій українського державотворення, поділився своїми спогадами про перше підняття українського стягу. Чоловік згадує, що знайшовся розумник, який шив червоно-синій прапор Української РСР та сучасний синьо-жовтий, і саме його підняли над Верховною Радою. Звідкись узявся вітер, як задув, і прапор раз і розвернуло. То спереді був сьогоднішній прапор, а повернулося на той прапор, що був перед цим, український прапор. І тоді почалася масова там заворуха, яка, знаєте. Народ пішов на Верховну Раду, і тоді швидко поміняли ситуацію, познімали все новий прапор, сьогоднішній прапор, який є настоящим державним прапором України. Приємним моментом підняття прапора стала поява у небі лелеки. Такий собі символ добробуту, благополуччя та любові до рідної землі. День державного прапора України. Свято встановлене згідно з указом президента від 23 серпня 2004 року як символ вшанування багатовікової історії українського державотворення та з метою виховання в громадян поваги до державних символів України. Проте дбати, любити та поважати державні символи та свою країну необхідно не лише у свята. З нагоди Дня прапора України закарпатці отримали відзнаки від президента та обласної адміністрації. Загалом нагородили 8 жителів області. Четверо отримали почесне звання, двоє – відзнаку президента України за гуманітарну участь у АТО. Ще двоє – відзнаки від обласної адміністрації за заслуги перед Закарпаттям. Почесне звання «Заслужений художник України» присвоєно скульптору Михайлу Михайлюку. Михайло Михайлюк – відсьогодні заслужений художник України. 73-літній ужгородець – скульптор із великим іменем. Саме він свого часу створив Кобзареві пам'ятник, якому цьогоріч виповниться 18. Пан Михайло дякує за звання та ділиться із чиновниками ще однією мрією. Моя мрія, щоб в Закарпатті ще був чи це пам'ятник, чи це якась меморіальна дошка, чи це якийсь знак Володимиру Великому, хоча б, або Ярославу Мудрому. Оце єдине, чим би я вже був, повністю закінчив би свій творчий шлях на цій землі. Нагородили скульптора відповідно до указу президента. Подібні звання отримали ще троє закарпатців у сфері послуг, медіа та соціальній. Окрім того, двоє жителів краю отримали відзнаку президента України за гуманітарну участь в АТО, зокрема волонтери Стячева та Чопа. Волонтер групи підтримки Закарпаття, вітаю, що місто Чоп. Дякую. Знаєте, багато не хочеться говорити. Я думаю, що всі знають, що відбувається зараз у нашій державі. І я хочу попросити всіх, не тільки тут присутніх, а в принципі всіх людей бути просто небайдужими, тому що саме байдужість збиває наше суспільство. З нагоди Дня Незалежності України двоє закарпатців також отримали і відзнаки від обласної адміністрації за заслуги перед Закарпаттям. Потрібно перестати займатися політиканством. Так прокоментував народний депутат України Василь Петьовка ситуацію щодо питання будівництва міні-ГЕС. У заяві народного депутата йдеться наступне.
У питаннях будівництва міні-ГАЕС не повинно бути жодної політики чи піару політичних партій. Питання спорудження малих гідроелектростанцій повинні вирішуватися виключно громадами та їх жителями, адже це виключно їх компетенція і зважене рішення. Наразі інвестори пропонують спорудження міні-ГАЕС за європейськими технологіями. Для цього відвозять представників громад до країн Європи – Австрії, Італії, Швейцарії, а не до Уралу. У європейських країнах представники громад Закарпаття мають можливість наочно переконатися у роботі малих гідроелектростанцій та побачити, як вони діють. Науковці, які понад 30 років вивчають питання раціональності розміщення ГЕС і добре знайомі в цих питаннях з досвідом Австрії та інших європейських країн, кажуть, третина потенціалу гірських річок, який має держава, зосереджена в Закарпатській області. Якби з цього всього потенціалу область опанувала хоча б 15%, то всі потреби краю в електроенергії були б забезпеченими. Тож, очевидно, що ті громади, які не словом, а ділом рухаються до Європи і бачать своє майбутнє саме там, та дозволили будівництво малих гідроелектростанцій за європейськими технологіями у своїх населених пунктах, відчувають переваги. Громади сіл Лопухова, Красної, Тячівського району, Тур'я-Поляни, Перечинського, Костелівці, Рахівського району, Нижнього Бистрого, Хуського району побачили позитив від співпраці з європейськими інвесторами. Готові до розвитку своїх населених пунктів і представники інших громад, які вирішили співпрацювати з європейцями. Мова про суттєві надходження до місцевих бюджетів, підтримку у розвитку інфраструктури, побудову доріг, соціальних об'єктів, будівництво дамб, що дозволяє захиститися від руйнівних паводків, від яких постійно страждають населені пункти гірських регіонів. До слова, за останні 5 років протипаводкова програма ТИСа державою не фінансується. І щоразу після танення снігів чи дощів населені пункти зазнають чималих збитків. У тих селах, де інвестори побудували дамби, ситуація інша. Жителі населених пунктів, де наразі успішно працюють міні-ГЕС, переконалися, що флора і фауна не зазнали жодних змін. Щодо власне будівництва міні-ГЕС, то не впливав і жодним чином не впливаю на думку тієї чи іншої громади. Радив би іншим політичним силам чи партіям не займатися політиканством. Громади, в тому числі і Тячівського та інших районів Закарпатської області, повинні самостійно ухвалювати рішення у всіх питаннях, які стосуються їхнього життя та розвитку. Глибоко переконаний, що в перспективі Україна стане повноправним членом Євросоюзу. Можливо, нам, українцям, варто перестати сидіти, склавши руки, займаючись порожнім політиканством, а переймати та наслідувати кращий та сучасний європейський досвід, втілюючи його в життя і у нас. До бюджету Закарпатської області станом на 1 серпня надійшло податків та зборів понад 521 мільйон гривень. А це більше, ніж за відповідний період 2016 року на 98,5% або 259 мільйонів гривень. Основними бюджетоутворюючими джерелами доходів загального фонду обласного бюджету є податок на доходи фізичних осіб, податок на прибуток підприємств, плата за надання адміністративних послуг, рентна плата за спеціальне використання лісових ресурсів. Кабмін планує закласти у бюджет на 2018 рік 1 мільярд гривень на реформу початкової освіти. Про це прем'єр-міністр Володимир Гройсман повідомив на засіданні уряду. За його словами, ці кошти підуть на підвищення зарплат вчителів на 25% і на будівництво дитячих садків, програма будівництва яких буде затверджена у вересні. За словами Гройсмана, 1 мільярд гривень також буде виділено на модернізацію освітнього процесу в початковій школі. Попри найнижчий показник при складанні зовнішнього незалежного оцінювання, Закарпаття обдароване. І цьому підтвердження цьогорічний список переможців олімпіад всеукраїнського і навіть міжнародного рівня. Таких в області нині 38, а днями учні та їх вчителі отримали нагороди. Розкажи, як там Іран? Іран, в принципі, ця країна, я очікую від неї набагато гіршого, але це зовсім інша культура, але там все так було добре зорганізовано, там люди такі привітні. Прямо як на Закарпатті. Премія розміром 10 тисяч гривень, найвища відзнака ОДА за заслуги перед Закарпаттям, світові рекомендації – і все це у 18. Станіслав Томаш – ужгородець, який з дитинства захоплюється інформатикою, привіз срібло з 29-ї міжнародної олімпіади з інформатики, яка цьогоріч відбулася в Ірані. На відбірково-тренувальні збори до міжнародної олімпіади потрапляє 8 чоловік, і з них відбирається команда з 4 людей, які потім їдуть представляти свою країну на міжнародній арені. Я їхав з розрахунком на те, що я буду в змозі взяти якусь медаль,
але я надіявся, якщо чесно, на бронзу, але я отримав срібло, я був дуже-дуже щасливий. 88 країн, більше 300 учасників. І з допомогою знань Станіслава друге призове місце дісталось саме Україні. Хлопець розповідає, ще у дитинстві знав, який фах його. Та як бачимо, захоплення інформатикою юного ужгородця не голослівне. Нині Станіслав – студент Київського національного університету. І за своє майбутнє хлопець вже не переймається. Власне, як і Катерина Схуста, яка є призеркою Всеукраїнської олімпіади з української мови та літератури. Я переможець 4-го етапу Української олімпіади з української мови та літератури. Маю диплом першого ступеня. Були дуже важкі завдання на олімпіаді, але любов до рідної мови допомогла нам. Цьогоріч на олімпіадах різного рівня добре себе зарекомендували учасники Схуста, Ужгорода, Мукачева. Вперше взяли участь у всеукраїнському етапі олімпіади і учні Свалявської гімназії. І займали в районі постійно місця призові. Так, от, так що це таке в мене початок такої відповідальної роботи. До олімпіади за один день, тиждень неможливо підготуватися. Це потрібно, щоб дитина в першу чергу любила предмет, багато читала, готувалася кожен раз. Нагородження юних науковців відбулося у рамках розширеного засідання колегії Департаменту освіти і науки ОДА. Обдарованих дітей, а також їх вчителів, відзначив голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль. Однак, окрім вітальних слів, чиновник вирішив поділитися з освітянами своєю думкою щодо реформи освітньої галузі. Кошти, обладнання, все, що нам по телевізору обіцяють, ми на місцях цього абсолютно не бачимо. Зазначив, реформа недолуга. Коштів не передбачено ні на що, а змінювати назви закладів без належного фінансування потреби нема. Повертаючись до юних дарувань, то цьогоріч Закарпаття має 38 переможців всеукраїнських учнівських олімпіад і 20 всеукраїнського етапу конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук. Тож варто вірити у обдароване майбутнє області. До Закарпаття з робочим візитом приїхала заступник міністра юстиції Олена Цукманова. Чиновниця проанонсувала створення так званих аграрних антирейдерських штабів. І не лише. Тетяна Легеза розкаже більше. Взяли з нього 9 років тому, без його відома, зробили його поручителем. Не знаю, звідки була справка про його доходи. І тепер стягнули 20 тисяч гривень. І банк наново вже щодвіка, вже висчитали почти, і наново з нього хотіли 240 тисяч стягнути. Прийшла провірка газового лічильника. Знімають газовий лічильник і говорять, через 2 неділі ми принесемо лічильник. Лічильник я не робив, втручання я не робив у лічильник. Які ви маєте до мене претензії? І так по сьогоднішній день. Правда, суд першої інстанції ми виграли. Ці громадяни розповідають історії, як звернулися за безкоштовною правовою допомогою. Потім в судах їх представляли адвокати Центру надання безплатної вторинної правової допомоги від початку справи і до рішення суду. Закарпатців, які так само скористалися нею, вже тільки за поточний рік понад 6 тисяч. У цивільних та кримінальних справах. Надання безоплатної правової допомоги, власне кажучи, всім громадянам, перш за все, консультації, роз'яснення, як відомо, ми надаються всім громадянам, а представництво в судах – це є окремо тим категоріям, які не мають коштів на це. А також не менш важлива якість. Близько 85% цивільних справ адвокати захистили. До того ж, в області вже з'явилися мобільні точки доступу до системи безоплатної правової допомоги, які працюють у міській та сільській місцевостях. Працівники головного територіального управління юстиції, працівники наших підрозділів на місцях, а це є органи державної реєстрації актів цивільного стану, це є представники нотаріату, а також Державної виконавчої служби, вони спільно із працівниками безоплатної правової допомоги виїжджають уже не просто в районні центри, а конкретно в селах. В села на сьогоднішній день уже 33 виїзди такі були. Але наразі постала ще одна проблема. Зі слів заступника міністра юстиції Олени Сукманової, це аграрне рейдерство. Тому Кабмін створив так звані аграрні антирейдерські штаби. Основна їхня функція – інформувати населення.
Завданням для діяльності такого штабу буде завдання щодо просвітницької функції, щодо поширення інформації, в тому числі про просвітницькі проекти Міністерства юстиції. Люди постають перед ними повсякденні проблеми, які зазвичай пов'язані або з приватизацією майна, або з оформленням спадщини, або з реєстрацією земельної ділянки, або з поділом межі між сусідями. У боротьбі із рейдерством до цих штабів увійдуть представники Мін'юсту, правоохоронних органів, прокуратури, Держгеокадастру та й самі аграрії. Усе, щоб не допустити рейдерського захоплення фермерських земель та врожаю. На Закарпатті ця проблема поки не простежується, але вона особливо актуальна в центральній частині України. Кабінет міністрів встановив обмеження у 308 тисяч гривень для винагород, що виплачуються державним виконавцям Міністерства юстиції. Таке рішення уряд ухвалив на засіданні в середу. Як повідомлялося, лише за два місяці 2017 року 8 держвиконавців Міністерства юстиції України отримали винагороди більш ніж на 23 мільйони гривень. У Мін'юсті пояснили, що величезні винагороди посадовцям його департаменту виконавчої служби не потребують додаткових витрат з державного бюджету, оскільки є відсотком від повернутого державі боргу. На Закарпатті п'яний водій спробував прорватися через КПП. Прикордонники були змушені відкривати вогонь. Інцидент стався поблизу села Завосино. На вимогу правоохоронців водій, який їхав у бік кордону, не зупинився. Старший прикордонного наряду зробив попереджувальний постріл вгору. З транспортного засобу вийшли двоє невідомих осіб у стані алкогольного сп'яніння. Пасажира правоохоронці затримали, а водій сів за кермо і спробував втекти з місця події. Та згодом не впорався з керуванням, наїхав на камінь, внаслідок чого автомобіль перекинувся. Як з'ясувалося згодом, за кермом іномарки перебував 46-річний житель Малого Березного. На місце події прибула група реагування від відділу Велике Березне та представники Нацполіції. Правопорушників притягнули до адміністративної відповідальності. Влаштували акцію протесту. Мукачівці вирішили відстояти комунальний об'єкт міста, а саме басейн на базі ЮСШ. Містяни не вірять, що у бюджеті не знайшлось коштів, за які можна було провести його реконструкцію. Євгеній Пасічник розкаже більше. Літо вже майже закінчилось, але чимало містян так і не мали змоги відвідати одне з небагатьох місць відпочинку в Мукачеві. Мова йде про басейн на базі ДЮСШ. Зараз він доведений до занедбаного стану. Процес руйнування проходить вже не перший день. Люди, які небайдужі до його долі, зібрались на мирну акцію. Ми хочемо ходити туди, де ми всі ці роки ходили. Це лікувальна вода. Тому що це лікувальна вода, вона нам необхідна. Невже влада Мукачева не хоче до нас прислухатися? Тільки моя думка, думка всіх мукачівців. В такому стані ніколи ще цей спорткомплекс не був. Це просто жах туди піти і подивитися на то. Знаєте, сльози навертаються на очі. Люди не вірять, що в бюджеті міста не знаходиться коштів, за які б можна було провести реконструкцію басейну. На утримання Мукачівської ДЮСШ бюджетом передбачено понад 3 мільйони. Це досить незначна сума, яка, в принципі, як вже я неодноразово наголошував, забезпечує виплату заробітної плати та 50% оплати за комунальні послуги, енергоносії і так далі. Якщо порівняти цю цифру, все-таки ДЮСШ – це є учбовий заклад. Порівняти цифру з іншим структурним підрозділом міськвиконкому, а саме комунальне підприємство «Муніципальна міліція», то на цю структуру виділено понад 6 мільйонів. Ви можете порівняти 3,200 і 6 мільйонів. Це для роздумів наших мешканців. Вони додають, що весь відпочинок, який могли собі дозволити раніше зі своїх мізерних пенсій, був саме на ДЮСШ. Мріяли кожного дня про цей басейн, щоб трошки підлікуватися, щоб трошки насолодитися своєю законно отриманою від природи водою. І що ми отримали? Повну розруху. Мукачівці, аби не втратити місце рекреації, збирали підписи вже не вперше та формували звернення до Міністерства молоді та спорту України, Закарпатської обласної державної адміністрації та Мукачівської міської ради. Проте чітких відповідей на свої запитання так і не отримали. Даний комплекс був зачинений з невідомих причин, ніякої аргументації громада не отримала, ніякої альтернативи не було запропоновано.
Ну і відповідно було відібрано відпочинок від частини незахищеної громади міста, різних верств населення. Я дивуюся з того, що неодноразово громада міста збирається з цієї причини, але жодного представника із міської ради не було присутнім. Ніхто не вийшов до громади, до своїх виборців, аби пояснити ситуацію, яка склалася навколо спорткомплексу. Ще одна річ, яка турбує людей, це турнікет, який був встановлений для контролю кількості відвідувачів. Понад 100 тисяч гривень коштів мукачівців, платників податків, було витрачено на його встановлення. Скільки мені відомо, турнікет куплявся за досить високу ціну, оскільки це не є дешева річ. І для чого було її купляти, якщо в планах було реконструкція, чи зачинення, чи переформатування роботи спорткомплексу, то, на жаль, нам невідомо. Цей об'єкт будувався саме за кошти наших батьків, за кошти всіх підприємств міста. Я багато спілкуюся як із старшим поколінням, так і з молодим поколінням, і спортсменами. Всі люди обурені. А вже 31 серпня о 9:30 ті, кому не байдужий цей об'єкт, зберуться під стінами ратуші, де вкотре намагатимуться достукатись до чиновників і обговорять долю басейну та інші наболілі питання в місті. Буревій на Рахівщині поламав понад 71 гектар лісу. Як повідомили у прес-службі Закарпатського держлісгоспу, під владою стихії опинилися лісові насадження Говерлянського, Білотисянського, Щаульського, Устарійського та Богданського лісництв. У більшості повалені дерева підуть на переробку. Завдання усіх служб підприємства – оперативно організувати розчистку усіх ділянок, поки деревина не втратить своїх якостей і не перетвориться на дрова. На автодорозі Київ-Чоп в автомобілі, що став учасником ДТП, виявили водія та власника на підпитку, а також марихуану. Автомарки ВАЗ зіткнулося з Opel Vivaro. Під час спілкування з учасниками ДТП полісмени помітили паперовий згорток із речовиною, схожою на марихуану. Власник автомобіля, де знайшли заборонену речовину, знаходився на пасажирському сидінні і був на підпитку. Він передав кермо знайомому, котрий теж був у стані сп'яніння і не мав права на керування. На місце викликали слідчих, чоловікам загрожує кримінальна відповідальність. На Міжгірщині водій лісовоза з'їхав у прірву. Є загиблі та потерпілі. У Колочаві водій лісовозу марки «Урал» не впорався з керуванням та з'їхав у прірву. Внаслідок ДТП загинули двоє людей – 83-го та 85-го років народження. Також одна особа 85-го року народження травмувалася. За цим фактом поліція відкрила кримінальне провадження. У Воловці до ладу приводять селищні дороги та тротуари. Оскільки жоден об'єкт, який сподівалися відновити за кошти Державного фонду регіонального розвитку, не пройшов державний відбір, усі роботи тут фінансують з місцевої казни. Що вже вдалося зробити, а що лише в планах – дивіться далі. Мабуть, найбільше чекали на нове покриття тутешні школярі. Скейти, ролики, велосипеди. Діти залюбки обкатують новий асфальт. Та тішаться і дорослі. Таких доріг у селищі не бачили вже давно. Відремонтували кілька воловецьких автошляхів за кошти із місцевої казни. Ми сподівалися, що цього року отримаємо якісь кошти із ДФРР, то Державного фонду регіонального розвитку, але, на жаль, нам нічого не попало на цей раз. І прийшлося робити за свій рахунок. Зробили ремонт вулиці Підгірна, там близько 2 кілометрів. Ці вулиці вони входять до складу об'їзної дороги Воловця. І маємо проєкт ще на одну вулицю Залізнична, але, на превеликий жаль, вже в цьому році коштів на неї не вистачило. Ми будемо робити в слідуючому році. Зробили ще частину вулиці Шевченка. Під час ремонтних робіт не забули і про зливові каналізації. Дощові води – велика проблема для селища, оскільки Воловець – гірський населений пункт. Під час злив вода тече дорогами, наче річками. Цю решітку наша комунальна служба поставила для того, щоб дощові води не змивали асфальт, новоукладений асфальт. І тут лотки, наварена решітка, і вся вода відводиться, і тим самим асфальт прослужить набагато довше. Руйнують дороги і вантажівки. Це питання тут також намагаються вирішити. Вивозять ліс, і важковагові машини їдуть дорогами нашими. Дороги, звичайно, комунальні, вони не розраховані на такий вантаж. І тому на одній з останніх сесій депутати прийняли рішення про обмеження до певної міри вантажів. Може похизуватись Воловець і новими тротуарами. Плитку поклали поки лише на кількох ділянках в центральній частині селища.
Зараз ми знаходимося біля нашої лікарні. Ну, от першу ділянку тротуару, яку ми зробили тепер в цьому році. Роботи продовжуються, до речі, далі. То зробили якраз біля лікарні, бачите, посадили туї, залишили місця для лавок. Лавки, думаю, вже будуть у нас в наступному році. Після цього сподіваємося, що і наша лікарня-поліклініка також облагородять свою територію біля тротуарів. Ну, нарешті Воловцю треба надавати такого туристичного, приємного, європейського вигляду. Цими вулицями приємно ходити, кажуть місцеві. Переконані, відремонтовані дороги та тротуари додадуть привабливості їхньому населеному пункту, адже туристів тут вистачає завжди. На даний час, звісно, все і змінилося, дуже красиво стало, широко. Приємно ходити з колясками, віддихати. Я була 2 роки тому, приїжджала. Зараз от приїхала, зовсім другий вигляд міста. Так, тротуарчики помінялися, широкі стали, навіть на каблуках можна ходити, і набойки будуть цілі, ну і все таке. Навіть по нашій вулиці вже асфальт не робився. Скільки років? Десь 20 років точно. Зробили асфальт. Ну, раніше то вода вся з центральної стікала сюди і розмивала всю вулицю, а тепер прекрасно. Слів нема. Робота з благоустрою, які вже вдалося виконати, лише мала частина того, що тут запланували. Поступово кошти будуть виділяти та крок за кроком робити Воловець затишним та комфортним. В Ужгороді під час пожежі багатоповерхівці евакуйовували людей. Про загорання у житловому будинку на вулиці Заньковецької повідомили випадкові свідки, які побачили, що з вікна на 3-му поверсі йде дим. На місце події прибули вогнеборці. Під час гасіння пожежі рятувальники евакуювали 12 людей. Загиблих та постраждалих немає. Причина пожежі встановлюється. В області порівняно із минулим роком збільшилася кількість померлих. Серед найпоширеніших причин в управлінні статистики називають хвороби системи кровообігу. Про це йдеться у повідомленні Головного управління статистики у Закарпатській області. Кількість померлих в області порівняно з січнем-червнем 2016 року збільшилася на 70 осіб, або на 9% і склала 7947 осіб. Структура причин смерті населення не змінилася. Перше місце посідають хвороби системи кровообігу, друге – новоутворення, третє – зовнішні причини захворюваності та смертності, йдеться у повідомленні. Українці стали більше подорожувати до ЄС потягами. Як повідомляє сайт «Укрзалізниці», за 7 місяців цього року з України до ЄС та у зворотному напрямку залізничним транспортом скористалося 138,5 тисяч пасажирів. Це у 8 разів більше, ніж за аналогічний період минулого року. Тенденція до збільшення попиту на залізничні перевезення з України до Європи і зворотно спостерігається впродовж останніх кількох років. Тоді, як упродовж останніх 5 років потік пасажирів до Російської Федерації зменшується, наголосили в «Укрзалізниці». Із запровадженням безвізу з Євросоюзом «Укрзалізниця» активно розвиває ринок перевезень між Україною та державами-членами ЄС. Загалом з України поїзди та безпересадкові вагони сьогодні курсують до 6 країн Євросоюзу. Новий трудовий кодекс може вплинути на життя українців вже найближчої осені. Розроблений Кабінетом міністрів законопроект нового трудового кодексу прийняли в першому читанні. У разі прийняття закону в запропонованому наразі варіанті відсторонити від роботи зможуть працівника, який знаходився в контакті з інфекційними хворими, приміром, під час грипу. Тобто людина не зможе працювати, якщо поспілкувалася з хворим на грип. Також відсторонити можуть співробітників, які відмовилися від вакцинації і медогляду. Крім того, тепер звільнити з роботи зможуть через незадовільний стан здоров'я, незадовільну кваліфікацію, відмови від щеплення або проходження медичного огляду, втрати працездатності. Також вводиться нова причина – звільнення за обман. У документі говориться, що в разі отримання людиною роботи, яку він не зможе виконувати, його звільнять. Приміром, при прийомі на роботу кандидат на посаду вказав невірні дані або прибрехав у резюме. Тепер повідомити про своє звільнення співробітник повинен всього за 3 дні, а не як раніше – за 2 тижні. Зробити це можна буде по електронній пошті, а не особистою присутністю. Що стосується відпустки, то тепер вона становить 28 днів замість 24. І про спорт на завершення випуску. Боксерський клуб «Ромспорт» днями відзначив 2-річницю свого заснування. На честь свята організували вже традиційний турнір для дітей України. Цього року участь у змаганнях взяло більше 100 учасників. Побували на турнірі і мої колеги. 21-22 серпня під егідою Федерації боксу Закарпаття відбувся міжнародний турнір з боксу, присвячений 2-річниці заснування боксерського клубу «Ромспорт». Я пам'ятаю перші змагання. Когда здесь в Риге национальный
циганське тріо на інструментах вживую зіграли два пісні України і Рома. Чесно кажучи, у мене сльози на глазах. Така проявилася. Цього року учасників зібралось більше сотні. Це юні боксери із 13 команд 4 областей України – Закарпатської, Львівської, Хмельницької та Чернівецької. Хорошо організовані соревнования, интересные для вот таких начинающих боксеров, которые только вот начали боксировать. Это большое-большое подспорье в развитии бокса и на местах, и в развитии бокса в областях, и развитии, конечно, бокса Украины. Для юних боксерів наразі створюються умови, щоб вони мали змогу вступати до вищих спортивних навчальних закладів України. Адже Федерація боксу власними коштами оплачує навчання найкращим. Ми, як Федерація боксу, надаємо консультації, підтримуємо матеріально наших партнерів, друзів. Вживаємо заходів для того, щоб діти, які зараз боксують, мали можливість поступати до навчальних закладів, до вищих вузів держави безпосередньо на території Закарпатської області. Рівень розвитку боксу на Закарпатті стрімко зростає. Про це свідчить кількість боксерів, які вийшли на професійний рівень. Ми заявили про себе як на державному рівні, так і на світовому рівні. Закарпатська область провела 2 чемпіонати України. Це було вперше за 25 років незалежності держави. У нас є близько 5 спортсменів уже збірниками держави. Наші спортсмени навчаються у вищих навчальних закладах. Є кращі спортсмени Закарпатської області, які відзначалися органами державної влади, в тому числі і керівництвом облдержадміністрації. Вікова категорія учасників 2005, 2006, 2003, 2004, 1, 2, 2000, 1999 і 1998 років народження. Хтось займається відносно недавно, хтось вже має звання чемпіона. Займаюсь 3 роки, щоб могти за себе захистити, за маму, за молодшого брата. При виході на ринг боксери не відчувають злості та агресії. Усі думки про перемогу та чесний бій. Я дуже хвилююся і... Коли я виходжу на ринг, завжди молюся Богу, прошу, щоб я переміг. Ну, я думаю, що кожен боєць хвилюється, коли заходить у ринг, і це для нього якби саме головне в цей момент. Про те, що для дітей мають створювати більше можливостей для занять спортом, каже і Мирослав Горват. Ромська громада, яка проживає на Закарпатті, це вона готова до багато чого. І, зокрема, якщо бокс сьогодні, це якраз той напрямок, який повинен розвиватися. Але хотілося б, щоб більше таких можливостей створювала держава для наших дітей. Футбол, плавання, бокс, зокрема, і ще щось. Ми повинні розвивати цей напрямок. Такою була інформаційна картина дня. Випуск підготувала Світлана Комлєва. Гарних вам святкових вихідних. Вірте у себе та Україну. З наступаючим Днем Незалежності. Побачимось на цьому ж каналі.